Проспект Металургів, 113. ОСББ мешканці цього будинку створили майже 2 роки тому. А до того, кажуть, проблем в них було хоч відбавляй. Одна з найболючіших – покрівля. Любов Моїсеєва згадує, як вода текла навіть з розетки. Це було страшно. Обої були обшарпані. Просили ЖЕК зробити, положили якісь 2 листочки, щоб... Крыша не текла, но крыша как текла, так и текла. Сколько мы бились, это очень большой труд был. За час існування ОСББ у багатоповерхівці встановили нові пластикові двері та вікна, замінили труби та сміттєпровід. Мешканці кажуть, новою формою управління домів задоволені. Хороший председатель у нас старається, помощники хороші. Ну, видно, що тут вон там клумбочку зробили, везде все покрашено, роботу роблять. Цього року у Маріуполі планують відремонтувати майже 90 покрівель. Загальна вартість робіт – понад 50 мільйонів гривень. Мер Вадим Боченко наголошує, підтримка ОСББ у пріоритеті. Тобто, якщо в цілому сложити, то в цьому році на підтримку ОСМД ми направимо більше 170 мільйонів гривень. Тобто, це ключове наше направлення, ми ніколи від цього не відмовлялися і будемо далі підтримувати. Валерія Семічихіна, Віталій Шостак. Інформаційна програма «Дзеркало».